Садибу треба побудувати за 1,5-2 місяці. Зазначимо, майстри зводити дерев'яний зруб тепер рідкість на Полтавщині. Довелося запрошувати з інших областей. Архітектурні елементи 18-19 століть, якими були прикрашені будівлі садиби Котляревського, тепер відроджуються. Будуємо, як кажуть, дідовським методом. Без крану, бетону, навіть без цвяхів. Частина дерева з будинку Котляревського використана нами знову. Балку, або як її називають в народі сволок, знову повернуто на колишнє місце. Йому 264 роки. Цей напис читав Тарас Григорович Шевченко. Будується комора. Її архітектура теж нагадує далеке минуле. Вінець за вінцем ми підняли наше дітище. При будівництві дахів наші предки використовували ковані цвяхи. Ми ж забили цвяхи 20-го століття. Нащадки простять нам такий відступ. Ми не залишали будівництва, тому що полюбили всією душею наш проект і хотіли, щоб він увійшов в життя таким, яким ми його задумали. Розумом вчених, талантом архітекторів, вмілими руками будівельників, турботами полтавців, зримі риси садиби на Івангорі, стерті часом, піднялися з глибин далекого минулого.